У головному управлінні Нацполіції області – новий керівник. На Миколаївщині – три нових випадки інфікування COVID-19. Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Ситуація серед керівників Нацполіції. Від сьогодні головне управління Нацполіції у Миколаївській області очолюватиме полковник Сергій Шайхет. Нового керівника підлеглим представив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Представників засобів масової інформації на захід не запрошували. Сергій Шайхет із грудня 2016 року очолював слідче управління Головного управління Національної поліції України в Одеській області. Має звання полковника поліції та вчений ступінь кандидата наук із Держуправління. З травня 2018 року посаду начальника Миколаївської нацполіції обіймав Олександр Анохін, якого призначили новим головою Головного управління Національної поліції України у Сумській області. Звичайний порядок служби такий, що ми застосовуємо ротацію в роботі керівників поліцейських органів. Це в цілому практика, яка завжди була, і ту, яку ми зараз застосовуємо з різних причин. Різним начальникам поліції ставляться різні задачі. Та задача, яку ми ставили перед паном Анохіним, ми вважаємо, що він із нею впорався. У нього була певна заточеність. Тепер ми запросили сюди на роботу, призначили полковника Шайхета, у нього є свій комплекс задач. Йдеться про, зокрема, структурні зміни у зв'язку зі змінами адміністративної системи по районах. Йдеться про те, що ми вводимо систему спостереження за будь-якими функціями всередині поліцейських підрозділів. Введення інституту кримінальних проступків, низка інших змін, і тому пан Шайхет, як колишній керівник слідства Великого Одеського регіону і будівних систем, нам тут зараз потрібен. Станом на 13 годину 22 липня на Миколаївщині зафіксовано три нових випадки захворювання на COVID-19. Одна людина перебуває на штучній вентиляції легень. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Додалося у нас одна особа в місті Миколаєві, це молода дівчина 20 років, а також дві особи у Южноукраїнську, це жінки 66 та 40 років. Загалом в Миколаєві ми маємо 100 осіб, а в місті Южноукраїнську 144 особи. Дівчина, що з Миколаєва, знаходиться на амбулаторному лікуванні вдома, а жінки, що з Южноукраїнська, знаходяться на лікуванні в закладі охорони здоров'я. Летальних випадків на сьогодні не зареєстровано, так і залишається 12 померлих осіб, також одужавших на цю добу у нас немає. Загалом ми маємо 411 осіб. Обстежень методом ПЛР проведено 96. У Миколаєві внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувався 11-річний хлопчик. Дитину вже виписали з лікарні. Інформацію підтвердив головний лікар обласної дитячої лікарні Олександр Пліткін. Дитину доставили каретою швидкої допомоги. Дитина була оглянута спеціалістами. Стан дитини відносно задовільний. У дитини відзначені тільки синці і садна. І її відпустили додому на амбулаторну реабілітацію та під наглядом свого сімейного лікаря. 21 липня на перехресті вулиць 2 Набережна та 6 Смужка в Смужському районі Миколаєва стала дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля «Мерседес» під керуванням 29-річного водія та 11-річного хлопчика, який пересувався на велосипеді. За вказаним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, та проводять розслідування. Санкція статті передбачає покарання від накладення штрафу до обмеження волі на 3 до 3 років. Встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди та її причини. Перші бойові навчання строковиків Національної гвардії України провели на Миколаївщині. Детальніше у матеріалі Ольги Рудої. Андрій Колашніков – солдат строкової служби. За порадою батьків та друзів пішов служити до Національної гвардії. Сьогодні у хлопця перші бойові навчання. За вказівками інструктора стріляє по вказаній цілі. Говорить, захищати Україну – це обов'язок кожного громадянина. Потім на запобіжник. Контрольний. І доповіли. Закінчив. Закінчив. На запобіжник. Закінчив. При першому пострілі я дуже хвилювався,
Але при другому-третьому я вже почав чітче виконувати накази та вказівки інструкторів. Загальне враження мені дуже сподобалось. Артур Семенюк – нацгвардієць. З дитинства мріяв стати військовим. Говорить, якщо чітко виконувати накази інструктора, все вдасться з першого разу. Мені дуже все сподобалося, та я задоволений своєю першою оцінкою на відміну. Солдати строкової служби частини 30-39 Національної гвардії України призову 2020 року вперше прибули на навчальний полігон Національної гвардії України. Тут триває навчальна підготовка з тактичних військово-топографічних занять. Відпрацьовують навички з військової медицини та розвідки. Виконують вправи з бойових стрільб, розповідає інструктор з вогневої підготовки. Сьогодні виконували стрільби із молодим поповненням, виконували вправу початкових стрільб. Загалом молоде поповнення відстрілилося на оцінку добре, були вказані деякі недоліки, але загалом оцінка була добра за підрозділ. Таких бойових виходів у новачків буде ще два. Потім присяга та розподіл за службово-бойовою діяльністю. Наступна підготовка для строковиків вже за тиждень. На полігоні вони проведуть не менше 12 годин. Ольга Руда, Дмитро Горбачик. Новини на Суспільному. Миколаївщина. У першій футбольній лізі України триває боротьба за збереження місця у другому за статусом дивізіоні на наступний сезон. У 26-му турі представники Одещини і Балкани прийматимуть Миколаїв. Першого кола між цими суперниками відбувся 29 вересня минулого року у Миколаєві. Тоді на голи гостей Дениса Антюха та Богдана Саламахи господарі відповіли м'ячем Владислава Бугая. І результат вийшов не на користь останніх – 1-2. Після карантину команди зіграли по 6 матчів. Миколаїв під керівництвом нового тренера Іллі Близнюка здобув одну перемогу, двічі зіграв у нічию і зазнав 3 поразок. Корабели не виграють 5 матчів поспіль. І зараз з 23 очками посідають 13-ту позицію. Балкани у 6-матчовому відрізку перемогли двічі. Один матч зіграли в нічию і тричі програли. Команда Андрія Пархоменка зараз перебуває на 14-й позиції, яка не гарантує права залишитися у першій лізі. Представники Одеської області відстають від географічних сусідів на 2 очки. І у разі перемоги випередять Миколаїв у турнірній таблиці. Гра відбудеться 24 липня у селі Зоря Одеської області на стадіоні імені Бориса Тропанця. Стартовий свисток харківського арбітра Дмитра Кривушкіна пролунає о 17-й годині. На цьому я завершую випуск. Більшу інформацію дізнавайтесь у нашому наступному ефірі о 19:00. До зустрічі!